Розділ дев'ятий Ніхто не знає, як я любив тишу колишніх священичих садиб. Тишу, коли вдень після метушні господарської, Враз починався мовчазний антракт, коли над селами, мов купи густого білого соняшного розпеченого туману, стояли церкви. Позвішувавши вниз дзвони, прислухаючися ними до останніх своїх звуків, вирваних дзвонарями минулої неділі і кинутих на перелетні степові вітри, аби вони віднесли їх, неначе журавлів, з притишеним гудінням аж до далеких морських берегів, і там затихли з ними в гуркоті хвиль. Ніхто не знає. Як я любив отаку тишу колишніх священичих садиб, коли одна якась думка в голові вирізнялася і прояснювалася, так, між іншими думками, як сузір'я воза на нічному небі між мільярдами зір, і коли вимріяна картина в душі робилася такою велетенською, що не потовплювалася між небом і землею, але щоб таки поміститися в світі, то перехилялася верхньою своєю рамою за найдальше коло обрію і приймала у свої кольори соняшне проміння, так наче молоденька дівчина пристиглу ласку від замученого жагою і нею таки притишеного хлопця. І ось такої пори. Панна Варка щось робила в себе в кімнаті над розчиненою корзиною і валізою. Вся її постать світилася зосередженістю і певністю душевного стану. Аж відчинилися двері в кімнату, і на порозі стала Дунька, і, незважаючи на панночку, почала. Зробленою урочою побожністю хреститися в куток над столом, де видніла в рушнику ікона якогось святого. І робила це так, ніби вона цілий тиждень шукала змоги це зробити, а знайшовши, не зважає вже ні на кого і відбуває своє душевне наставлення. Панна Варка, відчувши навмисність такого явища, Зараз же відвернулася до вікна і стала дивитися в садок. І донька вже без всякого стриму заговорила Що не подобається! Панночка відповіла еге ж не подобається. Треба завжди стукати в двері, як хочеться до когось заходити, в кімнату. Ні, вам не подобається, що я хрестюся. Панна Варка звільно обернулася до неї. І сказала насмішкувато: Дунько, що тобі Бог дав? Не Бог мені дав, а люди і дід Гарбуз. Всі говорять, що ви відьма. А дід Гарбуз після вчорашнього розказав мені все. Він давно слідкує за вами. Він бачив, як ви на хаті розшивали сніпки і ходили в берег співати. І як привели з собою того причинуватого лундика. Це тоді, як ви до мене плигнули в ліжко і питалися, чи він подужує діда гарбуза? О, бачите, моя правда, бо почервоніли. Мені що? Якби про мене йшла справа, я мовчала б, а то мені жаль батюшки і того бідного вашого жениха. Щось ти, донько, дуже пащикуватою стала. Гляди, щоб тобі хто рота не заткнув справді якимись гарбузовим хвостами. Не бійтеся, не заткне. Уже тепер всім відомо, хто такий лундик. І вже я то знаю, чого ви вчора стали йому в оборону. Чорт бісові не дасть ока виколоти. Чуєш, донько, іншим разом я тебе так би поперла з кімнати, що вслід тобі тільки зашуміло б. А зараз бачу, що ти в своїй невторопливій голові щось маєш до мене. Ну, говори. Еге ж, говори. А буду говорити, бо мені жаль батюшки і отого бідного вашого жениха. І, зупинившися на мить, ніби ковтаючи якусь частину думки, вона вела своє. А говоритиму. Отож сьогодні я, не нехотячи, звалила кочергу, а вона, падаючи, зачепила. На вішакові картуз, який упав теж, тільки що в помийницю. Витягаю, дивлюся, аж упізнаю лундиків. Мені спершу стало дивно, як то людина може з гостей піти без картуза, а потім згадала, що, дивлячись крізь отхилені двері на вчорашню вашу бесіду, я трохи не на смерть перелякалася, та й думаю, господи. До чого бувають люди скажені? Та й думаю, що то Гордій тепер робить. Та мерщій з картузом до нього через яр, а потім на гору. Коли дивлюся, а в їхньому дворі повно людей, жандари, стражники і сила селенна приставів на бричках і так кіньми, і всі то злазять з них, то знов вилазять. То як очманілі ускакують у хату, то знов вискакують, та все кажуть нєт, нєт. Та все кажуть, ще щось. Аж під клунею стоїть табунець жінок, я до них та й питаюся в Казиленкової, що воно таке. А вона мені гордій лундик повісив свою тітку, украв гроші і кудись утік. Господи. Світ у мене під ногами захитався. Біжу я згори до Тясмину і не знаю вже, де йдіти, проклятий картуз. Думаю, що ще й на мене скажуть Нєть, нєть, І ще щось. Та його врогіз тільки зашуміло. І оце як собі хочете? Хоч мені і дуже шкода, батюшки, і вашого бідного жениха, але далі вже годі. Іду від вас. Нехай мене Бог милує від такої напасті не хочу у такім домі наймитувати. Тут пані варці ніби не хватило повітря, і вона, побілівши, вхопилася за груди, потім сіла на стілець і, опанувавши собою, спиталася. А ти, батюшці, казала про це? Ба ні. Не встигла. Еге ж? Дунько, сказала лагідно панна Варка і, вставши із стільця, зробила крок у напрямку до неї, але Дунька, отхитнувшися, погрозливо промовила Не йдіть, бо перехрестю. Турна. Дивися, я й сама перехрестюся. Зашептала, зніяковівши, панна Варка і перехрестилася. Тепер бачиш, я не відьма. Сідай ось на цей стілець, і я тобі чисто все розкажу, щоб ти знала і не робила дурниць. Дунька не сідала, та панночка, на це вже не зважаючи, переконувала. Слухай, і все, що почуєш, розкажи дідові, а він нехай розкаже тим бабам, з якими стає на мову!» Невдовзі після приїзду з гімназії. Я забажала узнати, чи буду щасливою, та й пішла ворожити до баби гамарнички, а та мені каже: ти, либонь, чула, дитино, що говорить про твою матір, буцім вона встає з того світу і йде у ваш берег і співає вночі. Отже, покійна матушка перестане це робити, коли хтось рідний проспіває раз ту пісню, яку співає вона. І потім негайно вернеться в свою хату тією ж стежкою, що літають відьми. Але тому, що жива людина не потовпиться крізь вивід, то я розшила під ним сніпки і, повертаючись після співу з берега, опинилася на стрісі, потім на горищі. І, проходячи прозлежак до сінешного влазу, я Страшно злякалася і не зогляділася, як мене й скинуло з горища. І хоч і встигла тоді вхопити свою хустку в сінях, але вже не втрапила в хату і вибігла із на двір. Аж тут із за причілка нанесло на мене лундика. Про це тобі вже розповідав дід Гарбуз. І бабі гамарниці я й тоді не вірила і тепер не вірю. Але чого я її послухала, й сама не знаю. Отже нема чого тобі нас кидати, а тим більше вносити батюшці в вуха безґрунтовні поговори. Але Дунька, що увесь час слухала свою панну з роззявленим ротом, не встигла щось похоже на людське сказати, як постукав у двері пан отець Дмитро, і надоччене можна. Увійшов без чайника і, сівши коло стола на вільний стілець, сказав дуньці: Іди, дівчино, до господарства, бо будеш і нині борсатися споранням до пізнього вечора. Дунька, зітхнувши і глянувши на панну Варку, перехрестилася до невідомого святого, чого в таких випадках раніше ніколи не робила, і вийшла. Моя дитино, почав отець Дмитро, добре, що ти вчора мене не пустила, і нині, і ти, і я будемо розважнішими, і легше найдемо стежку запобігти лихові, що на нас насовується. Таточку. вигукнула панна Варка, залобивши руки і ніби аж крізь сльози, які виступили з серця до очей під тиском тривалого розпачу. Де ж ви були раніше з батьківською ласкою співчуття, бо тепер я до вас вже відгукнусь з хвилевою щирістю, на яку здатні самотні душі під впливом кожного живого людського слова? Чи воно вийде з душі харциза в лісі, який після його зараз вас заріже, чи воно вийде якимсь дивом із середини того стовпа, закопаного в нас посеред двору для підтримки ліхтаря? Господь з тобою, обізвався збентежений батько, несподівано застуканий страшним змістом дочиних слів. Я не буду дошукуватися рації тобою сказаного. Нехай мене Бог боронить. У таких випадках аналізувати свої почування небезпечно, і треба тільки віддатися велінню серця і говорити про горе, що проситься у слові на світ Божий. Аби зникнути від людського співчутливого погляду. І нехай би вже я став і ліхтаревим стовпом, тільки не харсизом, аби лише ти, моя дитино, до мене заговорила і тобі від цього щоб полегшало. Таточку, я хоч і чую щирість ваших слів, але знаю, що це буде остання наша розмова. Коли я вчилася в гімназії, мене товаришки звали Покричучка і сахалися товаришувати зі мною. Я нишком плакала і була між ними сама. А коли відбувався вечір по закінченню гімназії і на йому була уся полтавська пишнота разом з губернатором і губернаторшою, і я, проспівавши сольовий номер, сіла на своє місце. То побачила, як мій голос вплинув на губернаторшу, яка спитала в директора про моє прізвище, а він сказав дуже голосно «Посмітюха!» І потім, почервонівши, справив помилку, але ніхто вже справленого не помітив. І губернаторша, обернувшись до свого чоловіка, сказала Посмітюха, а краще заспівала за солов'я. Всі засміялися, а в мене бризнули гарячі сльози із очей від непомітної для ока, але безнастанної душевної кривди. І, мабуть, тоді в душі луснуло щось дуже тендітне і завжди натягнене до останньої можливості у моїм містві. Бо вже мене не кортіло ні вчитися в консерваторії, ні бути поміж тими одукованими людьми, що я від них різнилася і хистом до співу. І незаробленим у Бога горем. І я стала думати про село, про селян, із яких моя мати вийшла, стала думати, мабуть, так, як у вирії ластівка думає про те гніздо, що покинула в Україні десь у клуні, яке може дати справжній спокій і щастя серцю, змученому чужиною. Варко. Я догадувався про щось таке, але не хотів непроханий у твою душу заглядати і додавати туди ще й свого лиха. Тату, я зараз говорю серцем, не розумом. І воно мені не те каже, воно каже, що все могло б статися інакше, якби вам прийшло в голову, що наше лихо мені довірене, Могло б стати за початок душевної злагоди між мною і вами. Але ви крилися, а коли й говорили часом зі мною, то так, неначе страшно бажали, аби я збулася вас, а ви мене. Отець Діяковський вигукнув Дочко. Але пан Наварка, сказавши заклопотано, дозвольте, тату, висловитися, уперто провадила далі. Я була чужа тій зросійщеній громаді, в яку ви мене вводили. Але з тим запалом і вимріяною любов'ю, що я мала до своєї матері, віддала свою увагу селянам. Ви бачили самі, як я, приїхавши з гімназії, ходила з дівчатами, слухала їх казок і співала їхні пісні. І в цих зустрічах була щирою тільки я. А вони при мені робили все ніби на замовлення, і повноту народного чуття я знайшла тільки в пісні, яку я сама співала. А дівчата, хлопці, баби, жінки з чоловіками та дітьми мені стали такі ж цікаві, і такі ж нерухомі, як і всякі картинки в альбомах та журналах, а в церкві ікони на іконостасах. І я, не живши, стала відчувати втому й байдужість до всього. Але коли мені під цей час баба гамарничка розказала про смерть моєї матері, я аж занедужила за дружнім словом, яке разом з ненькою для мене пропало ще в дитинстві. І дуже легко зацікавилася тими залицяннями, на які пан пронь до мене спромігся. А потім лундик, а потім про пронові пихаті балачки про українців і про маркуру. Бійка, стрілянина і остання подія з корецькою. Ви чули? Не чув, пролунала відповідь. Все це мене зробило чужою в людському житті, говорила панна Варка, не помітивши заперечення. І я вже не відчувала, але знала. Що я не людське серце, не людська душа, а чорна пляма на тому місці, де повертаюся. Чорний холодок від хмари зникає, коли вона розходиться, чорні тіні по кутках старих церков і каплиць на кладовищах зникають, коли туди сонце стане повнотою свого світла, а чорнота мого єства ставала ще чорнішою під сонцем. Серед освітлених пишнотою його проміння дерев, хат, тинів, криниць, птахів і дітей. Тільки глупої ночі на дворі тьма в повній гармонії з чорнотою мого духа, і ось із такою свідомістю, як бачите, уже не шукати стежок до людського життя. І я рішила їхати в Лебединський монастир в черниці. Там за ігуменю стара панна Карташова, рідна тітка моєї товаришки, з якою я сиділа разом на парті в гімназії. Як бачите, ось чемодан, ось корзина, споготовлені в дорогу, і останнє моє прохання до вас у цьому світі це відвести мене якомога швидше туди. І та воля, про яку ми думаємо, а не говоримо, настане нам обом. І встав отець Дмитро із свого місця і промовив до дочки слово, в якому була і згода, і ніби полегшення. Так, сьогодні ми покинемо це подвір'я горя і непотрібних тривог. І через деякий час ти узнаєш, дочко, всього трохи більше. І не кинеш на мене каменем за те, що не був я з тобою щирий, а ти через те не мала батька. Тоді і людська, і Божа правда оборонять мене перед тобою, і ти, хоч і пізно, але матимеш мене за того, ким я тобі справді є. А зараз піду, нехай дід лаштує від'їзд. І вийшов отець Діяковський з кімнати, а панна Варка. Обернувшися лицем до Лутки, дала волі почуттю, що скидалося на плач. Від його не здригалися ні плечі, ні стан, вхутаний в зелений халат з червоними смугами по краях, а все ж таки стало б сумно тому, хто зрозумів би розпачну непорушність німотної дівчини. А день за вікном, над вишнями, над тином і над горобцями. Згинаючися ніс до заходу велике та гаряче сонце, ніби не помічаючи, ні неміряного горя, якого не споласкати ніякими гіркими сльозами, що ллються з людських очей і в хатах, і на дворі, і помітно і непомітно, ні чистих рік, ніби не помічаючи серед рогози та очаретів, які скидаються на пролиті сльози нещисленними поколіннями. Нашого народу. А ввечері, коли зійшов місяць і забіліла над тернівкою церква, із неї закукував кавсич і священникової садиби, виїхала бричка з вузлами з чемоданом та з корзиною. В задку сидів отець Дмитро з дочкою, а на козлах кіньми правував дід Гарбуз. Бричка Швидко з'їхала на місток Тясмину, над яким то тут, то там пливли тумани і, зачепившися за кущ рогози або очерету, зупинялися і зверху блищали місячним світлом, а внизу від води темніли тіні, які розскакувалися, коли пролітала дика качка чи лиска у вечірні сутінки прибережних верб, тополь, осик, верболозу і садків. А вслід мандрівникам, далеко з покинутої садиби, було чутно, як гавкав і, захлинаючися, вив пірат.